Вітаю, шановні добродії! Сьогодні ми з вами з'ясуємо особливості політичного та адміністративно-територіального устрою Гетьманщини, її війська, фінансів та судочинства. Чому в цей час отримав назву революції? Що змінилося в житті селян, міщан та козаків? Спочатку про політичний устрій. Офіційна назва української держави в цей час була «Військо Запорозьке», так в документах. Внаслідок того, що землі, на яких вона була розташована, підпорядковувалися гетьманській владі, неофіційно її називали ще Гетьманщиною. Сучасні дослідники називають її також українською гетьманською або козацькою державою. Зародком новоствореної держави стали традиції і звичаї козацької демократії Запорозької Січі та основні засади устрою війська Запорозького. В основу політичного устрою української гетьманської держави була покладена система органів влади довоєнного війська Запорозького. За козацькою традицією, найвищим органом влади в Гетьманщині була загальна або генеральна військова рада. У ній брало участь усе козацтво, а іноді представники міщан і духовенства. Саме рада обирала гетьмана. Гетьману належала вища військова, адміністративна і судова влада, що поширювалася на всі стани. Він був головою держави і обирався безстроково. Гетьман очолював генеральний уряд, скликав загальну військову та старшинську ради. За його підписом, рукою власною, виходили універсали, накази і розпорядження. Гетьман розглядав скарги на рішення полкових та сотенних судів, відав фінансами, за рішенням ради розпочинав війну і укладав мир, командував армією, підтримував дипломатичні відносини з іншими державами. Поступово зростав вплив старшинської ради, що складалася з генеральної старшини і полковників. Вона розв'язувала військові, адміністративні, господарські, правові і зовнішньополітичні питання. А її рішення були обов'язковими для гетьмана. Рада постійно перебувала в резиденції гетьмана. Рада при гетьмані була дорадчим органом, що складалася з його довірених осіб. Вона обговорювала з гетьманом можливі шляхи розв'язання найважливіших питань державного життя і готувала проекти рішень для старшинської ради. Центральним органом виконавчої влади був генеральний уряд. Він вирішував усі поточні справи внутрішнього управління і закордонних відносин війська Запорозького. Генеральний уряд складався з генеральної старшини, яка спочатку обиралася, а з часом стала призначатися гетьманом. До генеральної старшини входили писар, він очолював генеральну військову канцелярію, займався закордонною політикою і вів усі справи генерального уряду. Суддя, він здійснював керівництво вищим судом при генеральному уряді. Обозний, він забезпечував матеріальне постачання армії та артилерії. Підскарбій, він завідував державним скарбом і фінансами. При гетьмані також була генеральна старшина з особливих доручень. Два осавули, військові ад'ютанти гетьмана, Хорунжий, охоронець військової хоругви, Бунчужний, охоронець гетьманського Бунчука і наказний гетьман, тимчасовий керівник Збройних сил для проведення воєнних операцій. У полках існували власні уряди, що складалися з полковників і полкової старшини, такі як писар, суддя, обозний, осавул, хорунжий. Полковник був головним представником центральної влади на території полку. Полковника обирали на полковій раді, але часто його призначав уряд. Полк складався із сотень, у кожній з яких був сотенний уряд із сотника, писаря, отамана, осавула та хорунжого. У містах і містечках козацькі громади обирали городових отаманів, а міщанами керував війт, якого затверджував гетьман. У селах владу над селянами здійснював староста, а над козаками – сільський отаман. А тепер про адміністративно-територіальний устрій козацької держави. За умовами Зборівського договору українська гетьманська держава охоплювала території колишніх Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. На цих землях площею понад 200 тисяч квадратних кілометрів, а це третина території сучасної України, на той час проживало більше 3 мільйонів осіб. Державу було поділено на полки, що були одночасно адміністративно-територіальними одиницями і підрозділами козацького війська. У 1649 році на лівобережжі існувало 7 полків, а на правобережжі – 9. Кількість полків змінювалася відповідно до військово-політичної ситуації в Гетьманщині. У 1649 році налічувалося їх 16, у 50-му вже 20, а в 54-му зменшилося до 18. У кожному полку, залежно від території і кількості населення, було від 10 до 20 сотень. У сотні могло бути від кількох десятків до 300 козаків. Територія Запорозької Січі з її володіннями становила окрему адміністративну одиницю. Чигирин був резиденцією гетьмана та столицею держави. А тепер про українське військо. Після битви під Корсунем Хмельницький розпочав створення української козацької армії. Її ядром стали реєстрові та запорозькі козаки, до яких приєдналися повсталі покозачені селяни та міщани. Для подальшого формування і організації українських збройних сил гетьман запровадив територіальну полково-сотенну систему. Певна територія виставляла декілька сотень вояків, які об'єднувалися в полк. Завдяки цьому гетьман залучив до збройної боротьби з ворогом населення всієї Гетьманщини. Основу армії становила оснащена вогнепальною зброєю піхота. Нестача власної кінноти, в якій мала перевагу саме польська армія, особливо на початку війни компенсувалася за рахунок союзної татарської кінноти. Військо Хмельницького мало значну артилерію. Було створено полкову артилерію та окремі артилерії гетьмана. Для цього було використано гармати, захоплені повстанцями у визволених містах та замках, а також налагоджено виготовлення гармат у Ніжині. Керівні посади в українському війську посіли представники реєстрової козацької старшини, української шляхти і уславлені козаки. Про фінанси та судочинство. Фінансова система Гетьманщини до 1654 року контролювалася особисто Хмельницьким. Основними джерелами поповнення державної скарбниці стали податки, порубіжні торгові мита, доходи від промислів та із земельного фонду. Так установлювалися податки з млинів за виробництво та продаж горілки, збори з торгів і ярмарків тощо. Селяни, які жили на колишніх державних і приватних землях, відтепер сплачували чинш на Хмельницького. Лише останні забезпечували надходження до державної скарбниці Гетьманщини 100 тисяч золотих щорічно. В українській гетьманській державі існувала власна система судочинства. Під час війни було знищено всі станові гродські, земські, підкоморські суди. Створено Генеральний військовий суд, полкові та сотенні суди. Козацьким судам підлягали не лише козаки, але й шляхтичі, міщани та селяни. Особливо за тяжкі злочини – вбивства, розбій тощо. Генеральний військовий суд був вищою судовою інстанцією при уряді Гетьманщини. До нього входили 2 генеральні судді та судовий писар, що вів справи. Генеральний військовий суд розглядав скарги на рішення судів нижчих інстанцій, а також виняткові справи, з якими зверталися безпосередньо до гетьмана. Окрім того, у містах з магдебурзьким правом, як і раніше, існували суди магістратів. Справи духовенства розглядалися в церковних судах. Відбулися значні зміни в соціально-економічному житті. Після укладення Зборівського договору селяни, які жили в колишніх державних землях, королівщинах на території Гетьманщини, здобули особисту свободу та право володіти землею. Їхні маєтки стали називатися вільними військовими селами, підпорядкованими військовому скарбу. За володіння землею вони сплачували державні фіксовані податки. Набагато складнішою була ситуація із селянами, які жили на приватних землях. За Зборівським договором шляхта отримала право повернутися до своїх маєтків, а селяни були зобов'язані виконувати всі ті повинності, що й до початку війни. Селяни з обуренням сприймали спроби шляхти відновлювати своє панування і заявляли про невизнання Зборівської угоди. Хмельницький, за скаргами окремих шляхтичів, видавав їм універсали, в яких вимагав від селян, щоб вони своєму панові всіляку покору і підданство як раніше, так і зараз віддавали, ніяких бунтів, свавільств не чинили. Гетьман проте розумів, що боротьба проти польського панування не завершена і без участі в ній селянства марно розраховувати на перемогу. Уряд Гетьманщини у своїй внутрішньополітичній діяльності всіляко підтримував інтереси козацтва. Особи, які були вписані до реєстру, разом зі своїми родинами звільнялися від кріпацтва і отримували права вільно жити в містах і селах, володіти землею, мати власне козацьке самоврядування і судочинство. Але все ж провідне місце серед козаків посіла старшина, яка зосереджувала в своїх руках владу і багатство. Таким чином, на звільненій від польського панування території сформувалася напіввійськова українська гетьманська держава – військо Запорозьке. Українська армія була створена за прикладом запорозького козацтва. Судова та фінансова система Гетьманщини свідчить про повноцінну державну функцію гетьманської влади. В час повстання значні зміни відбувалися в соціально-економічному житті українського народу, що дозволяє називати цей історичний момент справжньою революцією. Ну а на сьогодні все. До побачення.